Вітаю, в студії Ольга Мартинюк, в ефірі новини ЮА Одеса. В другому турі виборів президента України, за словами керівника обласного осередку комітету виборців Анатолія Бойко, тимчасове місце голосування на Одеську область змінили 21 648 осіб. В першому турі таких виборців було на 3 тисячі менше, а саме 18 282 особи. Нагадаємо, змінити місце голосування можна було до 15 квітня включно. Наразі всі списки виборців затверджені та змінам не підлягають. Повідомлення про замінування міжнародного аеропорту Одеса, центрального автовокзалу та торгівельного центру на проспекті Академіка Глушка виявилось хибним. На екрані ви бачите, як відбувалась перевірка міжнародного аеропорту Одеса та центрального автовокзалу. На місце події було скеровано слідчо-оперативні групи вибухотехніків, кінологів та працівників ДСНС. Будівлі і прилеглі території перевірили, вибухових пристроїв і речовин не виявили. Про це повідомили у прес-службі Національної поліції в Одеській області. В теперішній час всі три об'єкти перевірені, були евакуйовані 470 осіб, це пасажири і персонал аеропорту Одеса, 120 осіб були евакуйовані під час перевірки центрального автовокзалу і вже завершена перевірка торгівельного центру «Панорама», звідти було евакуйовано 217 людей. Вибухових предметів та речовин як на території цих об'єктів, так і прилеглої до них території виявлено не було. Зараз усі три заклади поновили свою роботу. Нагадаємо, вчора до поліції надійшло 4 повідомлення про замінування торгівельного офісу на вулиці Єкатеринівській, торгівельних центрів на Грецькій площі та в Лиманському районі, та готельного комплексу на вулиці Пушкінській. Зараз ви бачите на екрані кадри наших кореспондентів з місця подій. В ході обстеження будівель та прилеглих територій вибухових пристроїв та речовин виявлено не було. Кримінальним кодексом України за завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян передбачено покарання – від 2 до 6 років. Парк ентузіастів став однією з зелених зон міста, межі якого будуть визначити 24 квітня на сесії міської ради. Про проєкт встановлення кордонів парку, який є меншим за реальні його масштаби, а саме 2 гектари замість 4,5, повідомив депутат міської ради Олексій Єреміца. По ориентировочной площади это составляет порядка 4,5 гектара. И так отображено в генеральном плане, который утверждался в свое время городским советом. Но во время принятия зонинга, вот эта зеленая территория парка энтузиастов, она стала несколько меньше. Ее сократили, но сократили с тем, что якобы там планируют строить школу, детский садик. Никаких ни проектов, еще раз повторюсь, никакого бюджетного ассигнования на строительство этих учреждений я не видел. Мешканці будинків поруч з парком виступають проти скорочення зеленої зони. За їх словами, кожні 2 неділі вони проводять тут суботники, облаштовують парк та висаджують дерева. Ми узнали новість, що парк хочуть взяти на баланс, але хочуть його, скажем, как правильно отрезать, обрубить. То есть, ну, в принципе, план примерно, я же говорю, вот так вот. То есть тот весь кусочек, он, получается, здесь где-то должна быть школа и детский сад. То есть, по сути, это вся территория озеленения, она все теряется, непонятно, куда девается. Когда здесь был мусор, когда здесь не было ничего, было только болото и горы, и земли, никому не надо было. Когда люди уже организовались и облагородили, и сделали себе, наконец-то, место, где можно погулять, потому что, на самом деле, на поселке Котовского, ну, мало мест, вот, кроме Крымска, где можно вот в этом районе гулять вообще с детьми, ну, вот, чтобы дети катались на велосипедах, на роликах. Сюда очень многие сейчас жители окрестных домов, очень многие приходят сюда все гулять, потому что здесь спокойно, здесь тихо, здесь можно покататься, здесь есть вот нормальная асфальтированная дорога. Парковых зон в этом районе просто других нет. Может быть, стоит рассмотреть другие места для застройки этих учреждений, потому что, в принципе, этот парк не такой большой, чтобы отнять у него территорию. Ми намагаємося отримати коментар у начальника департаменту екології та реакційних зон Одеської міської ради Віталія Денисова, який вніс проєкт на розгляд встановлення меж парку.
З 20 по 24 по 22 квітня в Одеській філармонії пройде 25-й міжнародний фестиваль сучасного мистецтва. Два дні і дві ночі нової музики. На своїх екранах ви бачите те, як проходив фестиваль в минулому році. Особливістю фестивалю 2019 року є використання театральних форм і жанрів. До програми цьогоріч входить близько 130 творів, зокрема 30 світових прем'єр українських та зарубіжних композиторів. Участь у даному заході будуть приймати 32 країни. Всього у фестивалі візьмуть участь близько 50 музикантів. Сьогодні в Одесі о 15-й годині на пляжі «Скалодром» відбудеться акція протесту «Невидимих морочос». Організатори мають намір віртуально захопити пляж і організувати конкурс проєктів на, цитата, «найжахливіших морочос». Акція спрямована проти несанкціонованого будівництва на пляжах міста. Про це повідомив одеський художник Ярослав Войцеховський. Наші кореспонденти будуть присутні під час проведення акції, детальніше у наступних випусках. Сьогодні о 14:30 в Нової мерії відбудеться відкриття школи кадрового резерву, повідомляє Одеська міська рада. Освітній проєкт запускає Департамент охорони здоров'я. Програма направлена на підвищення професійної підготовки медиків та формування лідерів в сфері медицини. Наші кореспонденти будуть присутніми на заході. Детальніше у наступних випусках. Одесити завоювали призові місця на турнірі під Вавелем по спортивній акробатиці. Змагання проходили з 12 по 14 квітня в Кракові. У турніри взяли участь 500 спортсменів з України, Білорусі, Польщі та Бельгії. Україну представляли одеські спортсмени, вихованці комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Так, перше місце у категорії 11-16 років зайняли Айюль Алоярова і Вікторія Волкова. Друге місце у категорії 12-18 років посіли Ілля Фоменко та Марина Карпенко. Переможцями і призерами турніру вручили пам'ятні медалі та грамоти. І наразі це всі новини. З наступним випуском вас познайомить моя колега Ольга Міщук. На екрані ви бачите посилання на наші сторінки у Facebook, Instagram та канал на YouTube. Залишайтеся з нами у соцмережах, а я з вами прощаюсь. Нехай щастить!